коли треба працювати, але ось це зовсім нічого не тягне, є рішення. Вітаю, друзі! І так, рішення. Жух. Ось таке. Зараз модельку покажу. І ось у нас моделька. Їхала це чудо довго, але приїхало. Бо ось то, що не фокусується, гріх, що тягне. Максимум світлий паяльник. А з цим я нарешті зможу нормально працювати і нормально виконувати швидше вам ремонти. Тому чекаємо продовження. Це ж тільки інвертор. А повинен бути, вірно, акумулятор. Давайте відкриємо. Ось воно. Плівості. Новеньке. Що тільки не поробиш для того, щоб швидше вам робити ремонт. Дістаю повністю. Якщо під інвертором нічого немає, то маємо інструкцію з купою гвинтів. Якусь коробочку, чесно, ще не відкривав. І ще якусь коробочку. Це більше схоже на Wi-Fi-івську. Зараз коробочки ми окремо. Все ж таки розпакую інвертор. Так, я думаю, всім цікавіше буде побачити, що у нас знизу. Бо спереді ви бачили ось таке. О, камера перевертається, вибачайте, картинка буде гуляти. Так, що немало важливо, шини необхідні. В моєму випадку кан. Чому? Тому що очікую акумулятор, камера, верни фокус. Очікую акумулятор на 100 А. Та-да, саме на 100 А, 48 вольт відповідно. Ось під нього вхід. Далі маємо під панелі IC input, тобто вхід, output і... оце я не знаю, що це таке. Це не генератор. Вимкнення, зрозуміло. Запобіжник. Dry port і під Wi-Fi. Що цікаво, HDMI-ський роз'єм. Окей, HDMI то HDMI. І NC-шка це термопара. А верніше термістор. І ще є. UCP output. Цікаво. Фільтра. Монтаж обов'язково покажу в плані того, як він буде змонтований. І зараз буде питання риторичне. Зараз вішаю камеру, покажу вам, що в коробках. Так ось, давайте спочатку без риторичного запитання. Ще раз інструкція з гвинтами. Картинка вже не трясеться. Тут всі вже зрозуміли, що це Wi-Fi. Випадай. Ще раз. Камера, please. Ей. Що відбувається? Так, чекайте секунду. Ми її заставимо фокусуватися в різні точки, а вона чомусь вирішила випендрюватись. А так. Зараз усунемо дефект. Чекайте. Так, не знаю, що було. Чекати вам до долі секунди було, але. Як бачите. Зрозуміло для контролю. Так. До неї там інструкція до Wi-Fi. Головне, оце треба буде вивчати. Вивчати, ще раз вивчати. Так, а що у нас тут? Щось тяжке тарахтить. Так, тут тяжке. Так, я вже бачу, що це у нас таке. Це у нас City Sensor. Хто не знає, це він вичитує вхідний струм і контролює його. Передає інформацію, наскільки я пам'ятаю. Якщо я неправильно пам'ятаю, то поправте ті, хто більше розбирається, бо я тільки починаю це вивчати. Передає інформацію з дротів сонячних панелей на інвертор і каже, скільки йому взяти струму. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, поправте мене. Ось такий комплект. Так, перепрошую за кашель, хворію. А тепер питання. Чи має право тепер збільшувати вартість ремонтів, чи не має права збільшувати вартість ремонтів? Бо ви розумієте, що це не 20 гривень. І не 2000 навіть. Тому
Цікаво вашу думку. Враховуйте плюс акумулятор 48 вольт та ампер деївський, якщо що. Буде окремо відео. Напишіть в коментарях, чи залишати ціну на старому рівні, чи збільшувати, чи не збільшувати. Ну і як вам взагалі інвертор? Вашу думку. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! Ну і до зустрічі і пришвидшення ремонтів.